спілкування. Ну, по-перше, дуже шкода, що не всі наші учасники дочекалися кінця нашого заходу і, наприклад, не всі дізнаються, скільки відсотків українського бізнесу, чуючи словосполучення «корупція, приведення зовнішньої економічної діяльності», згадують Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Але ті, хто залишиться, це дізнаються про це. Будь-які, ну, трохи два слова скажу, відійшовши від презентації своєї, яку, з чого я планувала почати. Дійсно, такі будь-які опитування, ну, будь-які опитування, це є в першу чергу і інструмент зворотнього зв'язку, а зворотній зв'язок, коли ми кажемо про дослідження, коли ми кажемо про вироблення політики, зворотній зв'язок – це якраз і є те, що оцінює якість політики, тобто оцінює, наскільки воно співпадає чи не співпадає з очікуваннями, як виконується та чи інша політика. І так само це є, має бути, принаймні, так в підручниках написано, тим інструментом, який, ну, дороговказом, да, тобто який допомагає потім сформулювати політику. Тобто це такий подвійний зворотній зв'язок і для бізнесу, і для уряду. Ну, сьогодні якраз те, що ми вам представимо, це є результати, ну, це кількісні дані, тобто всі результати, про які і всі цифри, про які сьогодні буду говорити, вони зроблені на репрезентативних вибірках і, в принципі, ту систему досліджень ділових очікувань, ділової думки, яка вибудована нашим інститутом, вона, в принципі, очевидно, є найдовшою і, ну, певною мірою унікальною системою, яка існує в нашій країні вже більше, ну, я би сказала, 15 років. Отже, перше, що би я хотіла почати, це розказати. Українське суспільство змінилося за цей рік. І бізнес, як частина суспільства, так само змінився. І досить суттєво. На цьому слайді ми представляємо сьогодні, ми вперше представляємо дані за 2014 рік. Ми ще навіть не робили прес-релізу, тобто ви перші, хто їх побачить. Ми кожного року дізнаємося про те, наскільки український бізнес, це саме результати промислового, український бізнес, саме промисловий сектор промислових підприємств, що він вважає пріоритетним, тобто коли ми кажемо про пріоритет, то це пріоритет він один, да? Тобто першим пріоритетом економічної інтеграції країни. І цього року вперше за весь час спостережень, які ведуться з 98-го року, ми зафіксували найнижчу частку тих, хто вважає, що Росія та країни СНГ є таким напрямком. Лише 11,2% респондентів вбачають в цьому пріоритет. Ну, зауважу, що ми починали з, ну, найбільше це було 52% 2001 року. А наскільки це буде, скажімо так, безповоротня зміна орієнтації, важко сказати. Ви бачите, що 2005 року в нас також була певна міра змін, ну, скорочення частки тих, хто бачив в цьому пріоритет. Але потім і через внутрішні політичні, і через економічні в першу чергу речі пішла зворотна динаміка. Ну і частка тих, хто бачає європейський напрямок, виключно, ну, західний, я би так, в широкому насправді контексті пріоритетним, це більше половини, в цього року це 54,5%, минулого року було 54,8%, тобто не змінилося. Тут важливо зауважити, тут Валерій Тезвіч казав на початку свого виступу про те, що перестали зростати торгівля в рамках
А преференції вже в листопаді лише 2% зростання, тобто вичерпався певний потенціал. Так от тут я хочу сказати, що потенціал прихильників західного напрямку, він, ну, певною мірою, ну, не те, щоб він вичерпався, але він десь на межі. І різниця от між цими, між цією половиною і тими, хто бачить виключно східний напрямок, це ті, хто має такий змішане бачення. І оце саме ця частина бізнесу, яка має або побачити перспективу свою або на заході, або побачити перспективу тут через зміни всередині країни, і тоді вона, в принципі, може зробити висновок щодо того, що, ну, в принципі, головні там цілі або перспективи і цілі, вірніше, куди рухатися, знаходяться в західному напрямку, а не в російському. І це неможливо зробити, безумовно, без реформ всередині країни швидких та рішучих. Ну, як я сказала, український бізнес міняється, і це дуже приємно. І от угода про асоціацію, вона є, це дані на цих слайдах ще минулого року, цього року, я думаю, вони були б значно більш такими, що вражають. Майже половина відсотків, майже 50% опитаних вважали, що угода про асоціацію – це той найголовніший позитивний фактор, який сприятиме змінам саме всередині країни, сприятиме покращення інвестиційного середовища в країні. І на наступному слайді ви бачите регіональний розподіл цих відповідей. Ну, там, де світліше, там менше прихильників було, там, де темніше, там більше. Ну, ще раз підкреслюю, це дані минулорічні. Ну і, в принципі, ми бачимо, що це співпадає зараз скоріше з картою політичних та, на жаль, воєнних подій, які відбуваються на теренах нашої країни. Важливою складовою торгівельної політики України, да, це є те, наскільки це є членство країни в різних світових в різних міжнародних організаціях. В першу чергу ми кажемо про світову організацію торгівлі. І тут я хочу сказати, що ми проводимо щорічно замір того, яким чином впливає вступ України до СОТ на підприємства, тобто на економіку. І хочу сказати, що цього року, в принципі, як і попередні роки, частка тих, все ж таки, хто вважає, що цей вплив позитивний, вона суттєво переважала і продовжує переважати тих, хто вважає, що цей вплив негативний. Тобто серед експортерів це 42% вважає, що вплив був позитивним, 53% вважає, що це вплив був нейтральний, і лише 4-8% вважали, що цей вплив був негативний. І ви бачите, що така тенденція зберігалась, ну, в очікуваннях навіть було трохи, звичайно, очікування було трохи кращі, але слід зауважити, що між 2008-2012 роком була світова економічна криза, що загалом несприятливо вплинула на кон'юнктуру і внутрішнього ринку, і на справи підприємств. Ну, єдине, що хочу зауважити, що за галузями найбільше, за нашими даними, більшою мірою від вступу України до СОТ виграли дві групи компаній, це за їхніми самооцінками, принаймні, це підприємства харчової промисловості і великі підприємства. Тобто, знову ж таки, як сьогодні було сказано, великий бізнес, він є більш сфокусований, він знає, куди він йде, він має свою мету і, точніше, розуміє засоби, які допоможуть цю мету зреалізувати, ніж малий та середній бізнес, з яким треба в цих питаннях працювати. І також хотіла звернути увагу, що, наприклад, навіть те ж машинобудування, яке часто кажуть, що ця галузь меншою мірою виграла від вступу в СОТ, навіть навпаки, тут також ми бачимо баланс відповідей позитивний і негативних оцінок менше ніж 10%.
менше ніж 10%. Говорячи загалом про перешкоди розвитку бізнесу зараз, от, на сучасному етапі, хочу сказати, що, ну, це важливо, зрозуміти, що як такий регуляторний клімат, це в принципі, що ми маємо головним чином бізнес-клімат, інвестиційний клімат, це те, що ми маємо реформувати всередині країни, і дороговказом нам в цьому є насправді оці, ну, економічна частина угоди про асоціацію. Він зараз на фоні таких, ну, більш короткострокових проблем, він є вагомим, звичайно, для українського бізнесу. Але, скажімо так, він став менш проблематичним, ніж це було рік назад, принаймні за результатами наших досліджень. Лише 28,7% опитаних вважають несприятливий регуляторний клімат перешкодою. Наприклад, в 2013 році в квітні таких було близько 48%. Ну, просто звертаю вашу увагу, що, ну, ситуація в країні, в економіці в цілому не дуже проста, і про те, що ми вертаємося до якихось таких, ну, базових проблем, свідчить те, що, наприклад, проблема з енергопостачанням, які, ну, це є така традиційна перешкода, яка свідчить про те, що є щось не так в економіці, вони ніколи не мали суттєвої ваги, то зараз в нас, ну, десь так декалувалася на рівні від 1 до 2%, займала 14 місце. Зараз це 10 місце, і 13,7% опитаних кажуть, що це є проблема. А от що стосується перешкод у зовнішній економічній діяльності, да, тобто експортної діяльності, то тут традиційно в нас дві проблеми було. Це брак ресурсів. Ну, це взагалі наша головна проблема будь-чого для бізнесу. Да? І останніми роками в нас проблема була відсутність бажання працювати іноземних партнерів з нами через діловий або політичний клімат. Тобто у нас дуже поганий діловий клімат, і з точки зору бізнесу це є проблема, тому що партнери не хочуть тут працювати. Цього року в нас також тенденції ті зберігаються, єдине, що трошечки покращилось, принаймні з точки зору бізнесу, бачення зовнішнього світу наших проблем, да? Але брак фінансових ресурсів – це є ключовим фактором, що з точки зору підприємств перешкоджає розвитку їхньої зовнішньої економічної діяльності. Митні бар'єри, до речі, вони лише 24 опитаних жаліються на це. Це така ситуація спостерігається протягом 3 останніх років. Раніше було більше до прийняття останнього митного кодексу. І, ну, як ми знаємо, корупція – це є наша, так би мовити, все, наша ключова проблема. Ми про неї говоримо дуже часто і дуже довго. При зовнішній, коли ми кажемо про експортну і імпортну діяльність, тут, звичайно, в першу чергу мова йде про проблеми, які створюють органи митної служби. Вони традиційно посідали і посідають перше місце в рейтингу такому, в рейтингу тих органів влади, з яким у бізнесу асоціюється слово корупція. Але слід зазначити, що цього року, я не знаю, чи це дійсно, важко нам зараз сказати, чи це доконаний факт, тобто щось відбулося, чи це все ж таки скоріше очікування і той величезний рівень довіри, який суспільство і бізнес дає, незважаючи ні на що, державі, на реформу, але скоротилася частка тих, хто взагалі асоціює корупцію з, ну, при зовнішньої економічній діяльності з тим чи іншим органом влади. Ви бачите це і в себе в розвиткових матеріалах, і на цьому графіку. І от, наприклад, на першому місці, як я сказала, посідає Держмитслужба 34%, друге місце посідають ті, скажімо так, ті функції, які раніше виконували державні органи стандартизації, тому що ми також давно це питання ставимо, вони міняють часто назву. Державна податкова адміністрація в нас тепер є найменш асоціюється з цим явищем. І от Міністерство економічного розвитку і торгівлі 16,3% опитаних. Правда, це вдвічі менше, ніж було минулого року.
тому, ну, знову ж таки, зменшення відбулося по всіх органах влади. І, до речі, от на наступному слайді просто можете побачити всі показники, які стосуються корупції і прав власності. Це найбільше дві проблеми, які є в українському діловому середовищі. Вони скоротилося або покращилося. Ну, знову ж таки, моє особиста оцінка, що це рано казати, що у нас щось суттєво змінилося, тому що дійсно в якісних інтерв'ю нам дуже часто кажуть, що насправді нічого не змінилося взагалі. Все ж таки, я вважаю це як такий елемент, знаєте, великого рівня довіри. Так само, як от дуже така річ, як неформальні зв'язки, ми всі знаємо, що треба мати друзів десь в органах влади для того, щоб вести успішно бізнес, то цього року частка респондентів, які впевнені в цьому, скоротилася з 49% до 34%, але тут знову ж таки Державна податкова адміністрація перше місце займає, ну, більш-менш, так мовити, в середньому всі інші органи влади є важливим. Тобто система, яка існувала при минулому політичному режимі, вона була настільки корумпована, що, в принципі, не можна скласти якийсь такий рейтинг, всі були важливими. Ну, зараз стало трохи менше. Повертаючись про угоду про асоціацію, яка є, ну, дійсно насправді унікальним інструментом і тією можливістю змінитися нам самим тут всередині. І відповідно зараз така унікальна ситуація, коли саме трійовинна політика, яка начебто напряму і не пов'язана з тим, що ми називали коли структурними реформами, вона зараз є і може бути і є тим мотором, який буде штовхати українські зміни, українські реформи. Так от, 46% опитаних вважають, що їхнє підприємство ймовірно або значно виграє від дії угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Я хочу сказати, що дуже важливо, що ті підприємства, той бізнес, який вже має такий досвід, він є, звичайно, набагато більш оптимістичним, бо якщо серед тих, хто має експорт в ЄС, таких 87%, серед тих, хто не має експорту в ЄС, тільки 38%. Тобто власний досвід є, звичайно, дуже важливим. І знову ж таки, великі підприємства набагато більш оптимістичніше дивляться і оцінюють можливості для свого підприємства. Тут майже 70% вважають, що вони виграють, серед малих та середніх 39 та 35 відповідно. І це знову ж таки свідчить про те, що з малим та середнім бізнесом треба працювати і в плані того їхнього розвитку як бізнесу, як таких, щоб вони мали візію і краще розуміли, як так мовити, досягти цієї мети. Ну, основною перевагою, яку вбачають в угоді про асоціацію бізнес, це звичайно почати експорт до Європейського Союзу. Це перевага в першу чергу бачать великі підприємства. Тут 41% вважає, що це перевага. Ну, ті, хто експортує, звичайно, вони планують збільшити експорт. І малі підприємства, вони себе бачать як частини кооперативних зв'язків, тобто включення в оці ланцюжки, включення в ці торгівельні ланцюжки. Це, в принципі, також важливо, що з малим бізнесом треба працювати саме в цьому напрямку. Ну, перешкодами при реалізації цієї угоди для себе підприємці, знову ж таки, звичайно, вбачають відсутність фінансових ресурсів, тобто кредити, інвестиції, до яких у них немає доступу, або якщо вони є, то, як пан Тарас сказав, проблема в тому, що гроші є, але підприємство має вкласти в себе для того, щоб бути відповідати тим вимогам, коли воно може отримати ті швидкі гроші. Тобто, знову ж таки, треба взяти десь гроші, щоб самому себе покращити. І друге, що вважають якості перешкод і бояться, це нездатність, це стандарти. Тобто це стандарти, це щось таке міфічне. Дуже часто, особливо малі та середні підприємства, не дуже добре знають, що це таке, але вони цього бояться.
які є ризики. Головним ризиком вбачають можливі санкції з боку Росії, тобто торгівельна війна з Росією, причому це більше мірою як ризик оцінюють підприємства, звичайно, ті, які орієнтовані на східні ринки, і це підприємство машинобудування, тут 41% є підприємство, ну, того, що ми називаємо в цілому важкою промисловості. Нові стандарти безпеки продукції також є ризиком, особливо на це звертають увагу підприємства харчової промисловості, а також деревообробної. Ну і звичайно, значна частка серед великих підприємств бачить загрозу і ризик для себе це в діях Росії, як третя сторона між відносинах наших та Європейського Союзу. Загалом, якщо казати про сьогоднішній діловий клімат, він і про сьогоднішню ситуацію всередині країни і всередині економіки з точки зору економічних агентів, то вона відрізняється великою долею невизначеності. На цих графіках ми бачимо ці стовпчики, це частка тих, хто не може дати відповідь на питання, що станеться через 6 місяців всередині їхнього підприємства, як зміниться фінансово-економічна ситуація, яким чином зміниться ділове середовище. Більше 30% опитаних от останні 3 квартали не можуть дати відповідь на це питання. Ну а самі індекси, ви бачите, вони знаходяться нижче нуля, що свідчить про, переважання частки песимістів над оптимістами. На рівні ситуація дуже великої невизначеності. Але тим не менше, я хочу сказати, що знову ж таки розуміння те, що саме західний напрямок, саме зв'язки з Європейським Союзом і угода про асоціацію є тим ключиком від кімнати, де буде щастя для всіх і де буде, скажімо так, успіх, воно це розуміння є в багатьох підприємств. Ну і наприкінці просто хочу сказати, показати вам хочемо також два наших графіка, яким чином ситуація на сході країни впливає на ведення бізнесу в Україні. Ну, вона, звичайно, впливає, але в першу чергу це впливає от на ці логістичні ланцюжки, трудності пошуку нових клієнтів. Ми бачимо, що поки що воно впливає, принаймні бізнес боїться цього. От. І знову ж таки, нова ситуація, вона наклала нові певний відбиток і на очікування. Звичайно, всі очікують реформ, всі очікують побозу, успішної боротьби з корупцією, збільшення відкритості влади, зниження ставок податків, звичайно, але перезавантаження влади. Але перше, що протягом декількох кварталів очікує український бізнес, принаймні за даними наших опитувань, це перемогу в військовій операції на Сході, тобто успішне завершення військової операції на Сході і єднання країни, тобто країна як єдиний такий, знаєте, єдиний неподільний організм. От, в принципі, те, що зараз в ситуації, яка в нас війни на Сході, те, що очікує бізнес. Тобто на фоні оцих всіх показників, про які я говорила, зменшення відчуття корупції, ми кажемо, що в уряду є ще кредит довіри, є дорога в КАС, це угода про асоціацію, і лише треба почати робити і робити. І далі все в нас буде дуже добре. Дякую за увагу.